Доброго дня, шановні жителі Херсонщини. Вчора окупанти зайняли приміщення міської ради міста Херсона, зняли всю українську символіку та на охороні поставили своїх військових. Тож сьогодні команда міської ради була вимушена покинути приміщення та працювати в іншому місці. Також стало відомо, що сьогодні в приміщенні міської ради окупанти та їх колаборанти провели нараду, на якої представили так званих голову Херсонської обласної адміністрації Володимира Сальдо та голову Херсонської міської адміністрації Олександра Кобиця. Я переконаний, що ці колаборанти після нашої перемоги понесуть відповідальність вони та їх спільники. А ці призначення є незаконні, тому що Херсон та Херсонщина – це Україна. Також хочу наголосити, що після окупації міста Херсона та Херсонської області команда Херсонської обласної військової адміністрації була вимушена покинути місто Херсон та приміщення ОДА. Але вона кожен день 24/7 працює і в цих умовах робить все можливе і неможливе для забезпечення життєдіяльності нашої області. Тримаємось! Слава Україні!